Щойно у мережі з'явилось відео, як українські військові заходять у село Нова Кам'янка Береславського району, як невдовзі ЗСУ підтвердили – черговий населений пункт звільнений від рашистів. Загалом наші військові деокупували 1170 квадратних кілометрів області. У другій половині дня ворог силами домотострілецького взводу намагався атакувати наші підрозділи з напрямку Безводного на Давидов-Брід. Зазнав суттєвих втрат та ретирувався на вихідні позиції. Лише за минулу добу українські військові знищили 3 склади з боєприпасами в Херсонському і Береславському районах та пункт управління в Каховському. Якщо раніше ми рахували і святкували кожен приліт по базі окупантів в області, то зараз з радістю констатуємо, що їх за день по кілька разів. У різних частинах області на будь-якому березі їм немає схову. Відповідно, у рашистів наростають панічні настрої. З Нової Каховки вивезли родини в Крим, з сіл Береславщини переїхали в Херсон, де ще сподіваються сховатися. Так, за даними ЗСУ, напередодні з Нової Каховки до Севастополя вибула колона з 12 мікроавтобусів. Щоправда, у своїх поразках окупанти не зізнаються. В місті Херсоні ніякої паніки немає. Самі втікають, а мирних мешканців на підконтрольну територію України практично не випускають. Окупанти, каже херсонська влада, хочуть прикриватись людьми як живим щитом. Для цього відправляють українців в Росію, начебто на оздоровлення. Дітей, яких окупаційна влада вивозить з Херсонщини нібито на оздоровлення до РФ, орки можуть потім не повернути, посилаючись на небезпечні умови проживання. В умовах, коли кожен день збільшується площа звільнених територій, це цілком реалістичний сценарій. Наразі окупантами озвучено плани вивезти до 30 тисяч мешканців області, включаючи дітей. За інформацією ЗСУ, армія РФ стягує резерви на південь України. Щоб утримати зайняті рубежі, прибуло близько 200 військовослужбовців та до 30 одиниць бойової техніки. Рашисти вже отримали вітання від партизанів. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці марафон «Єдині новини».